У Лондоні готуються пустити з молотка шедеври Пабло Пікассо. Одну з картин «Жінка в береті» та «Картатій сукні» виставлять на торги вперше в історії. На ній зображено музу художника Марію Терезію Вальтер, яка була його коханою у 20-30-х роках 20-го століття. Інша картина – «Матадор». Торги призначені на 28 лютого. За обидві роботи хочуть торгувати щонайменше 40 мільйонів доларів.